Надаю слово військовому комісару міста Рівного Гладохлібу полковнику. Слава Україні! Шановні пані та панове, відповідно до вимог законів України, головним завданням військового комісаріату є організація та проведення мобілізації людських і транспортних ресурсів на території району відповідальності міста Рівне та Рівненського району. Відповідно до розпоряджень, Рівненський об'єднаний міський військовий комісаріат приведений у вищу ступінь бойової готовності та проводить уточнення документів плану проведення мобілізації людських і транспортних ресурсів. Головне завдання, перше, яке буде стояти перед нами, це проведення координаційної наради разом з міським головою, яке відбудеться завтра, та проведення уточнення наявності військовозобов'язаних та постачальників техніки на території міста Рівне. Хочу звернутися до вас. Для виконання покладених на нас завдань робота буде організована військовим комісаріатом через пункти збору та поставки мобілізаційних ресурсів, які створені у мирний час і які підготовлені до проведення цього завдання. Для тих, хто бажає записатися і надати свої дані по наданню допомоги у разі необхідності по проведенню мобілізації людських і транспортних ресурсів, тих, хто бажає уточнити свої дані і є військовозобов'язаним, чи це рядовим, чи це сержантом, чи це офіцером, з завтрашнього дня з 13 години буде організована робота на всіх дільницях оповіщення на базі житлово-експлуатаційних контор. Тому звертаю вашу увагу, у кого є бажання, будь ласка, на грабник 2, зараз запишіться. Хто бажає, завтра з 13 години, будь ласка, там будуть підготовлені зразки списків, ми всіх запишемо. Але хотів би звернути вашу увагу. Найголовніше, що прошу, це витримка, дисципліна і самоорганізація. Якщо всі зараз підуть на грабник 2 записуватися, ви зіб'єте нас з планової роботи. Ще раз наголошую, дільниці оповіщення у нас будуть, є організовані в наших ЖЕКах. Списки будуть надані, туди, будь ласка, записуйтесь. Слідуючи, головне завдання військового комісаріату – це докомплектування військових частин до штатів воєнного часу тими військовозобов'язаними, які призначені на воєнний час. Виконати це завдання можливо при підтримці органів влади, при підтримці усього населення. При вашій підтримці. Тому, якщо ситуація зайде в тупік і військовий комісаріат буде проводити мобілізацію людських і транспортних ресурсів, то перед всіма вами особисто виступить полковник Твердохліб і доведе наказ про оголошення мобілізації. З оголошенням наказу мобілізації всі військовозобов'язані до 50 років зобов'язані з'явитися на дільниці оповіщення. На теперішній час такої необхідності немає. Всі